Вітаю вас на каналі оглядів телепередач, який має дуже оригінальну назву Телеклуб Оксани Гетьман. І сьогодні ми з вами поговоримо про шоу Маска на телеканалі Україна. А саме я вам розкажу, що нас чекає в наступному випуску. А ви мені напишіть у коментарях, яка маска вам подобається більше за все. На жаль, у минулому випуску розкрили маску троянди, а вона мені, до речі, подобалась більше за все. І я казала, що це Аліна Гросу. Подивіться у моїх минулих відео. Тепер мені найбільше подобається маска сонця. А вам? Я дівчинка і мені подобаються дівчачі маски. Так, от, перейдемо вже нарешті до анонсу. У наступному випуску як і цього разу відкриють аж дві маски. Новим персонажем виявиться Вовчик. І, як завжди, розглянемо костюми, які будуть у наших зіркових детективів. Оля Полякова просто вражає. Можна шоу перейменувати на Оля Полякова вражає. Тому що в кінці шоу теоретично вона має зняти свій чудовий халатик. Але цього не відбудеться. Не сподівайтесь. У Анастасії теж чудове вбрання така собі квіточка. У випуску, як завжди, будуть дискусії, хто з масок, хто. Зіркові детективи будуть сперечатися, Данилко не буде навіть розбирати голосу певного з персонажів, а також для всіх буде загадка, хто такий носоріг. А ви мені напишіть у коментарях, яка маска вам подобається більше за все. Підписуйтесь на канал, до нових зустрічей.